коли вже нас привезли у ту землянку, там жінка жила, під тапчаном прощатку мала, кури, а на тапчині спала. Кухні нема, бочка. Бочка, яку бочку трубу випхато у землянку, і так вона полила на землі. І ми лягли спати. Ви розумієте, ми лягли спати з батьком, мами нема. Ми не знаємо, де мама, що з мамою. І ви розумієте, вночі, Боже милий, як кинулися на нас блощичі, блохи. Господи, я не можу сказати, ми стали опухлі рано. Батько став плакати, ця господиня пішла на роботу, а батько понаношував води на ту бочку і почав обливати стіни. А стіни там не побілені, тільки такі горбулі, а між тими горбулями мох. Ви знаєте, і це, цьому моху вони множилися, і господиню не їли. Ви розумієте, вона вже чи привикла, чи взагалі вони вже їде, чи така кров, може, чи Бог його знає, вони її не їли. І батько скропив всі стіни. Прийшла господиня і говорить, що ти, бандєра, наділав? А батько по-синевицьки, знаєте, почав матюкатися. А вона говорить, дітка, що той папа бормочить? А я кажу, ругаюся, бо я вчила російську мову по п'ятий клас, був предмет російської мови. Я кажу, батько, кажу, ругаюся. І вона пішла на роботу, батько виспило звідти воду вже на двір, в землю трошки вийшло, бо там підлоги не було. Тоді другий день пішов батько в кузню. А в кузні, щоб ви знали, що найчистіше мило, яке ми ще миємо, це дьогтєве мило, би ви знали, що де попаде ще кусок мила, дьогтєве, би ви не бризіли ще, то є дуже прекрасне мило, бо воно вироблене з березової кори. І батько узяв того дьогтю, ще знаєте, того розробленого, що не то, ну таке голова, приніс додому. І тоді давай по моху, там де шпари є, знаєте, горбулю з горбулем, а там шпари мох запханий, щоб не сипалася земля. І батько вмостив тим дьогтям, і ми на дворі переночували, бо неможливо в тому було переночувати. Другий день знову змив